сеансу звільнити мого сина Володимира від антисвіту, негативних програм і егрегорів. Аспекти. В шлюбі з Віктором, ми були вже 1,5 роки пройшли, я не вагітніла. А коли завагітніла, то не знала, чи народжувати дитину, чи не народжувати. Ну, так було 50 на 50, я казала. Бо кар'єра якраз, ну, кар'єрний рост було, я до чогось там готувалася, до якихось перспектив у мене якісь були, ну, задуми. От, і вагітність. Я сказала своїй подрузі, вона була лікарем, терапевтом у нас. Ну, і мене кажуть, приходять, зроблю аплікацію. Ну, я ходила, робила аплікацію, ліки я ніяк не приймала, от, але нічого не виходило. І мені прийшлось піти стати на облік до лікаря-гінеколога. Коли я прийшла до лікаря, то лікар сказала, ви така худенька, а в мене ще там була опущена нирка права, якраз робила, коли вийшла заміж, то мене забрали в лікарню, тому що в мене був пілонефрит. І там мені виводили синій цей розчин, дивилися і там побачили, що в мене це права почка опущена. І мені казали, що я повинна поправитись, набрати якусь вагу. І вона мені також казала, як ви збираєтесь народжувати, коли у вас права нирка опущена, що у вас будуть проблеми, ну, в період вагітності. Ну, я так якось не здавалася і казала, все буде добре, що ви так переживаєте. Але там на останніх сроках вагітності в мене чогось просто став високий цукор, там вже аналіз треба було здавати. І цукор був високий. І мій чоловік брав мою обмінну карту, Віктор його звали, я казав вже. І в нього на роботі була співробітниця, в якої болів тато, і вона ходила до біоенергетика. А він з нею їздив, носив мою обмінну карту, вони дивились на ці аналізи, виписували мені чаї кожні 7 днів. Я міняла там збір трав був. Ну, він понижав мене знижував цей цукор. Я так себе наче добре почувала. Ось, і коли працювала, я вкладала хореографію до 9-го місяця, на 9-й місяць, коли була така дуже велика, то ну, вже не виходила на роботу. Але я не таких перепон у себе з вагітністю не відчувала. І якось я прийшла до лікаря на обстеження останні перед родами, а вона каже, а у вас, мабуть, буде двійня. Я кажу, чого в мене двійня, коли ми вели одну дитину? А вона попу прийняла за голову дитини, за другу. І визвали ще лікаря, який повинен бути подивитися, а вона каже, та ні, це попа мова. Але чогось вона мені сказала, що в мене буде двійня. Не знаю, ще якого це дива, вже на 9-му місяці. Коли я повинна була народити Володимира 23 грудня, а я попала в лікарню 31 грудня. Я його наче на неділю переносила. І коли я їхала в лікарню, ну ще там за неділю, за 2 дороги, мама мені наставлення давала, що коли я приїду в роддом народжувати, то я повинна читати молитву «Отче наш» і ходити хрест-навхрест. Ну, теперішньою я, коли я включила вже, знаю, що це таке, я робила ритуал магічний на свого ненародженого, що дитину нас немовля в утробі, яке в мене було, я робила цей ритуал, скажімо так. От, я відпрацювала, скажімо, то, що мама мені сказала, так конкретно. Цілий день я ходила і читала цю бубніла молитву і ходила хрест-навхрест. Ввечері я його в 9:21:15 народила, але він був вже переношений, то води були такі темні, і навколо шиї була пуповина обмотана. Хочу не подивитися, а відмінити оці темні води, і як не відмінити, а як вплинули ці темні води, і оця пуповина навколо шиї у Володимира. Якщо там є якийсь негатив, то відмінити. Люда, а з ритуалом ти нічого не хочеш зробити? Так, з ритуалом ще не дійшла ось. Ось хочу зачитати. Сьогоднішньою я розумію, що магічила на свого первістка. Відміняю, тому що я виконувала магічні ритуали і відпрацювала це на своєму відпрацьовувала на своїй ненаrodившійся дитині. Відміняю. А ще, знаєте, вишенькою на топтика я казала, що я ще похрестила його. То теж це відміняю. Я відміняла і ще хочу раз відмінити. Так.
Далі. Ну, от ми народили їх 31 грудня ввечері, і у них були бірки такі зелені з червоними, як новорічні ялинки. Нам там 5 дітей чи 3, не пам'ятаю, народилися, бо це вже було давно. І нас, коли привозили, то всі дивилися, що ми народили 31 грудня. Чоловік дав ім'я первістку Володимир, тому що він дуже захоплювався творчістю Володимира Висоцького, і в честь його назвав Володимира. Ім'я Володимир, може, воно і добре, і гарне, але я хотіла, ну, щоб якщо там є негативні якісь програми, відмінити їх. Володимир якось ріс дуже хворобливим хлопчиком, і 1,5 роки, коли йому було, він отруївся, рвав дуже, в нього було зневоднення, і нас забрали в лікарню. Там ми неділю пробули, але я теж там молилася, ну, виконувала як по накатаному, як мама навчила, робила ритуали. Теж хочу відмінити. Потім я якось їздила до бабці після цього отруєння, ми вже наші одужали, поїхали до мами на дачу, і там Володимир вночі почав кричати дуже. Він спав, але дуже кричав. Я його не могла розбудити, я його потім взяла на руки і винесла на вулицю. От через пройшло півгодини, а, мабуть, минут 20 він точно кричав. І коли я вже він там сам проснувся і запитує, а що це тут, а що це ми на вулиці сидимо, то я нічого не пояснюла йому, а просто завела його до ліжка, поклала, і він спав далі. Також хочу подивитись, хто це напав на мого сина, з якого приводу він там кричав. І якщо там було щось таке жахливе, то відмінити, як цей напад. Також, коли Володимиру було 4,5 роки, у нього влітку просто піднялась температура 39. І вона не спадала в нього. От я даю жаропонижувачі, якісь там таблетки, вони на якийсь час його понижували температуру, а потім знову піднімалась та ж сама температура 39. І ця температура трималась на протязі суток і на протязі всього місяця. До нас приїжджали швидкі допомоги, казали, що у нього там горло болить, аналізи поздавали, діагнозу ніякого не було. І якось приїхала неотложка, там був чоловік, і він просто його дьорнув за пістюнчик, так, у нього кров потекла, він каже, що у нього фімоз. І я потім зробила йому обрізання, тому що там треба було це зробити. Бо дитина тоді ж вона згорала, просто в мене на руках, вона погано їла, і це вже був місяць з такою температурою. Потім, вже коли якось одужав, кріп, пішов до школи, був таким розумним хлопчиком, вмів читати, писати, пішов в школу дуже в 6 років. Його не хотіли приймати, але якось взяли в школу, бо йому 6,5 років було. Тоді, в 13 років, коли йому виповнилося, ми з його татом розлучилися. І для Вови це була дуже велика травма. Тому що ми жили разом, він з татом ходив в футбол, там на велосипеді, їздили на дачу, а тут так це все сталося. І він, я не можу, мабуть, це депресія, він просто сидів і нікому нічого не казав. Просто такий був смутний, засмучений дуже. Може, в нього було нерозуміння, як це мама з татом розлучається, люблячи, кого він любить, вони не будуть жити разом. Звісно, в цьому розлученні дуже було неприємних таких ситуацій, де діти бачили наші скандали, ругань, ми билися там. Це теж негативно впливало. Хочу відмінити цей негатив. І всю ту енергію, яку ми там затрачували, і діти затрачували, і Володимир затрачував у цьому розлученні. Повернути нам затрачену енергію в цьому розлученні, бо, кажу, дуже було багато негативу. Тільки не на негатив повернути, а нашу світлу енергію, яку ти вкинули, емоції оті, які там у нас вирували просто. Ми залишилися одні, 3, і Вова поступив, закінчив школу, в 16 років поступив в інститут, теж там було, поступав, ходив на
були підготовчі курси, здав екзамени на 5, на 5 з мінусом, ну, ці курси, але не міг пройти, тому що вже були списки в квітні місяці, вивісені вже бюджетники, висіли, ну, що вже здали давно. Він такий був дуже засмучений, теж у нього така депресія була, він місяць просто лежав і не міг усвідомити, що він так гарно навчався, а він не зміг здати, ну, не то, що здати, а його туди на бюджет не приймали. Ну, я все зробила, щоб він поступив, я заплатила за його навчання, на контракт його взяли. І він був один в групі на контракті. На другому курсі у нього почались панічні атаки. І він взяв академічну відпустку. Ходив до психолога, до психотерапевта, але вони не могли розібратися, з чого ці панічні атаки в нього були. Ось йому виписали антидепресанти, ось, які трохи полегшували його стан. І він так рік просидів вдома, оце лікуючись. І колись ми не знали, що робити. І мені одна колега каже, у мене там якийсь відьмак, можете сходити, може він щось допоможе. Ну, ми ходили на цей прийом, там він теж нічого не допоміг, але хочу відмінити цей візит до нього. Далі, коли він закінчив інститут, я побачила, що в нього на тілі з'явилися на спині і на животі такі чорні п'ятна, як меланоми, і дужі. Він їх видаляв лазером, але коли він видаляв, то рядом з'являлася та ж сама меланома. І він перестав це видаляти. Потім, він довго ні з ким не зустрічався, бо він казав, що він не хоче зустріти таку, оце, мабуть, розлучення дуже на нього так вплинуло, що він не хотів знайомитися з дівчатами, що в нього якось не було, він мені казав, що, мама, я не хочу зустрічатися з такими дівчатами, які розбили нашу сім'ю, які влізли. Якесь на нього було негативне ставлення до цього відношення. Якось довго не ходив, ні з ким не зустрічався. А потім він вже став переживати, що він вже скільки, 28 років, а він ще навіть ні з ким не зустрічався. От він почав вже якось собі копатися, і там на одну дівчинку запросив на побачення, вона йому щось сказала дуже таке, негативне, що він, знаєте, його обіцінила зовсім, знаєте, якби сказала, що він ніхто, і взагалі, як він може на її претендувати, він дивився взагалі на себе в зеркало. Якось так йому сказала, і він дуже був теж в пригніченому стані. Потім він зустрів оцю Світлану, він дуже такий був, він прийшов на день народження, ми відмічали 31 грудня, і він сказав, мама, я зустрів дівчину, ми вже місяць з нею переписуємося і зустрічаємося. Я дуже була, звісно, рада, тому що це була перша дівчина така, яка відповіла йому взаємністю. Він з нею одружився, вони зустрічались 2 роки і одружився, але вони вже живуть, знайомі, скажімо, 2 роки зустрічались 2 в шлюбі, але дітей в них нема. То Світлана лежить в лікарні, дружину його звуть Світлана, лежала в лікарні, там щось з кіста яєчників чи щось таке в неї. Вони мені не розповідають, що там, яка хвороба в неї, але так я розумію, що там щось по-жіночому було. Так, що у нас ще? А от ще, якось мені Ігор сказав, що він запросив Вову до його мами Марини поремонтувати комп'ютер. Безкоштовно. І мама, коли його побачила, то сказала, який гарний хлопчик. То я от ще хотіла, щоб він забрав ту енергію від своєї Марини, де він її безкоштовно, він туди потратив свій час, енергію, і нехай забере там свій потенціал, який він там залишив. Так, і ще у нас цільнозор. Я Вові нав'язувала цільнозора, казала, щоб він мені зробив логотип на комп'ютері, він відмовив мені це, але я йому посилала цільнозора, призивала туди помічників, то хочу, щоб вони оберігали їх простір. Але я хочу відмінити, бо це магія, колдовство, і нічого з цільнозором немає. Для свого Володимира хочу гармонії і щастя. Ось так. Вікторія, ти в ефірному просторі. Так.
Тоді на рахунок 3 знайди ефірне тіло Люди. Люда. 1, 2, 3. Я її бачу. Вона виглядає відразу перше, що пішло, то як віжі, такі дві хвилі плоскі, які тягнуться до правого плеча. А в оці така чорна пляма. Щитується материнський гіпноз. В секторі магії знаходиться так якби в склі, якесь скло. Так. Хтось там знаходиться, хто не щитується. А ці віжі, ну поки що не щитуються, бо я туди не йду поки що. Віжі тягнуться в сектор інтерферентів. А з лівої сторони, де ліва нога, у неї, отам, де хтось там знаходиться, в секторі магії, то таке, як платформа, тобто вона як ущільнення таке. Так. Теж щитується ефірний гіпноз. Добре, від'єднайся від цього. І считай її ефірне ДНК, чи Люда це. Так, це вона. Запитай у неї дозвіл попрацювати з нею і для неї. Вона дозволяє. І оце у неї тут як імплант, який вона піднімає, а він ніби як у пірата така пов'язочка з таким оком чорним. Вона тут підняла, подивилася, посміхається, показує руки зв'язані. Так, і що це за імплант? Що це за енергія, яка суть її? Я чую дивитись в потойбіччя. І хто хазяїн цієї енергії? Я наказую йому проявитися. Щитується материнська трансплантація. І яка її суть? Як вона впливає на Люду? Вона, власне, являє собою ось цю чорну енергію, яка її відділяє, так якби від її матері, а її мама так якби в скляному в якомусь резервуарі в секторі магії. Повністю в програмах. А як її маму звати? Ганна. Що її і не чути, і не видно там. Ганна. Як в скляній сфері, і підключка у неї йде така потужна дуже сектор інтерферентів. А як тільки подивлюся на неї, щитується гіпноз, то вона володіє гіпнозом. Так, хто нас знаходиться в секторі інтерферентів, я наказую проявитися. Нікого нема, відрубано. Добре. Щитуються контракти розірвані. І бачу, що воно йде ось так, якби ці шлейфи перетяті. Але з однієї сторони воно там тягнеться, так якби різав, трошечки не дорізав, і на одній ниточці воно тримається. Ось так, от така ниточка там потягнулася. Я чую такий егрегор, щитується материнських програм. Виглядає так, як чомусь щитується качка. Виглядає як такий шар, чорний качка. Я подумала, що це за качка, і я бачу, що такі лапки, і ото як качка йде, з ноги на ногу перевалюється, качатись, так? Качка, типу, як хвилі такі на морі. Це такий егрегор. Так, яка його суть цього егрегора? Я бачу, що це виглядає так, що її мама в ролі
ну, я чую імпланти, і вона нібито, так як вчений, може на голову одягати пацієнту якісь такі приборчики, так, щоб вивчати роботу мозку. А так мама маленькій дівчинці вставляє такі, як якісь приборчики в голову, вони щитуються імпланти, щитується чіпування. Мгм. І коли вперше її мама з'явилася в її просторі? А я бачу, коли вона була зовсім малесенька, Мгм. новонароджена, я бачу, вона Так. дивиться на дитину і такі ніжки кривенькі. Мгм. Ну, як у дитини. Не то, що кривенькі, а вона лежить, як жабенятко, так? Мгм. Ось, і бачу, що крізь маму дивиться такий демон. Тобто у неї дуже от потужна ця програма. І він так дивиться, власне, звертає увагу, ну, воно так і звучить, на, ну, на дівоче місце. Мгм. І бачу, як утворюється такий імплант, як ніжки. Знаєш, як то ніжки роздвигають для того, щоб вирівняти тазобедрений сустав. Коли дітки Мгм. народжуються з пошкодженням тазобедреного суставу. І я бачу, що утворюється такий імплант, який роздвигає ніжки, і така чорна енергія, як такий кружечок між ногами. Мгм. А ніжки самі вже так якби охоплюють той кружок, як ніби тарілочку. Так. І хто власник цієї енергії, цього імпланту? Знову йде туди ж, в той егрегор материнських, передача материнських, я чую, ілюзій. Тобто мати підтверджена таким ілюзіям дуже сильним, програмам. І вона, дивлячись на дитину, у неї така думка, щось не так. Тобто щось не так з дитиною. Тобто вона фактично нав'язує дитині якийсь комплекс неповноцінності вже тоді. Так. Чи бачить це Люда зараз? Бачить. Мгм. Чи хоче вона все це відмінити, прибрати зі свого простору? Вона хоче, вона каже: мама, ти дурна? І бере той імплант, бо то матері належить. Тобто мати нав'язала, тобто вона як гіпнотизер. Як то кажеться, ну, куди подивилася, там і цей от. І Люда просто бере той імплант і так їй віддає. Буквально чую, і двері зачинила. Так. Потім вона встає, ну, так як діти на четверенька, ну, вона повертається і швидко так починає рости. Мгм. Швиденько росте. Я їй передаю, щоб вона всі дитячі травми ліквідувала, бо це материнське життя, це її проблеми, стосунки з її людьми, з її енергіями. Вона може мамі передати їй божественній частині, але інформацію, але сама хай відмовляється продовжувати виконувати її ці. Я бачу, як навколо ніг у люди, як заплутуються між ногами такі восьмерочки. Чух-чух-чух-чух. Мгм. І я Що бачу, це за як вона ходить перед пологами, сама ж вагітна, ходить, наярює ці круги. От, і ось так от. Мгм. Та якби молитву читає речитативом. От, і я бачу, що вся її передня частина, і ось так де лоб, і оце все воно якось почорніло, і енергія іде, я чую, в спадок. Зараз я подивлюся, як її син почувається. Так, подивись. Я бачу, як ці енергії, це материнські енергії, тобто тут молитва ні до чого, бо мати передала свої енергії, ці демонічні, то дитина там починає закручуватися як в такий вихор, в Мгм. чорний вихор. І він каже, що йому страшно.
А цей вихор буквально отут від голови і виглядає так, як якась звірина, нібито ось так вийшла через якби задніх чакр, так ззаді, і так спереду, і так голову нахиляє, і як якийсь крокодил чи що, якась там звірюка, і дивиться на дитину, лякає дитину. Мгм. Чи бачить зараз це Люда? До чого призвели її ці ритуали? Вона каже, що вона бачить, і я бачу, як вона стягує із себе такі, як ніби ланцюги тут на руках. Мгм. І я їй передаю, як би вона хотіла, щоб ця ситуація змінилася. Чи хотіла б вона поговорити з своїм сином, домовитися, охороняти його, щоб пологи пройшли якнайкраще. Бо я бачу, що вона хоче ніби як лягти на ліжко, і щоб оце все сяєво пішло. Я їй передаю, що вона так може зробити і народити свою дитину в божественній чистоті, в гармонії, бо це її рішення було, і вона зараз може відмінити. Я бачу, вона ніби сидить, і ось ці петлі між які ноги її так обмотують, вона їх знімає, і ці демонічні енергії від дитини відходять. І він так якби пальчик смоктав, але не свій, а цього демона. Тобто він якби, як то кажуть, з молоком матері діти програми ці впитують. Я передаю також йому інформацію через Люду, що він в безпеці, що Люда його охороняє. І сьогоднішнім, з теперішньою свідомістю, енергією може осяяти весь процес народження. Ось я бачу, як вона народжує, і він весь сяє і передає його якби в сектор первотворця. Він як ангел з крильцями, і від нього буквально відпадає така енергія спереду. Я передаю, щоб вона дитину очистила повністю. Тут лікар якийсь бере дитину на руки після пологів. Ось так на руки, а дитинка ось так і ось так. Ножки і ручки так повисають, а він так за животик бере дитину. Мгм. Ось, і я бачу, як він цю пуповину знімає, а ця пуповина, власне, і заплуталася у дитини, коли Люда ходила, ось ці наплутувала ці шляхи. Тобто замість того, щоб все відкривати, розвидняти, я передаю, що Люда відмінила це, і нехай вона відмінить, і дитина раз і перевернулася. Ось так, лицем здоровенька. А ця енергія, що він висить такий, знаєш, придушений, Мгм. пішла геть. Ось. Я Так, бачу, що добре. енергія, що вона тримає грудь, ось так оцими двома пальцями, а пальці такі чорні. Підключка йде до сектору магії. М. І щитуються материнські повчання. Так, і хто знаходиться в секторі магії, я наказую проявитися. Ось вона, мама, з'являється, чую її ім'я. Мгм. Анна. Та. І вона так Так. говорить і дуже так якби директивно. Мгм. І на що вона притягнулася у сектор магії? Я чую материнські повчання. Мгм. Нехай Люда прибирає всі ці материнські навчання, повчання, віддає матері її енергії, весь її вплив. Я бачу, що Люда ніби виходить як з коробочки з такої. І там, де сектор прийняття рішень, буквально як відкритий портал. Я передаю Люді, що її життя – це її життя, а життя мами – це життя мами. І вона не зобов'язана переймати материнські повчання, материнські програми, якісь упередження, я чую. Вона може в кожен момент свого життя зайти теперішньою свідомістю
І чую, співають хрещення. Мгм. Так, Люда також його Володимир, відміняє. та. Мгм. І я бачу, вона прибігла, подивилася і хоп, з тієї ситуації. І знову, так якби якийсь з'являється металічний ошийник. Мгм. Ем, Що це за енергія? Яка є суть цього ошейника? Я чую приручити, і воно теж тягнеться як в сектор магії. Мгм. І І хто? це так дивно, цей ошейник такий, так якби прикований до якогось чую, підземелля, так якби кришка, якась дверцята в підземелля, як в погреб якийсь. Мгм. Я чую Що це за погреб? лабіринт свідомості Люцифера, програм його. Я чую Мгм. підкорення, програми підкорення. Мгм. І коли вперше це з'явилось у просторі люди? Це не в просторі люди, це в просторі її сина Володимира. Бо фактично я бачу, як ця дитина, та якби під час того хрещення ось так її розділили навпіл, а потім по серцю ось так. Мгм. Тобто на 4 частини, тобто втрата цілісності. Я бачу, що Люда відміняє ту ситуацію, і дитинка знову, так якби груди її сосе. Мгм. Знаходиться зараз дитина в її енергопросторі, і цей хрест вона просто так знімає рукою, я передаю їй, щоб вона стерла з усіх інформаційних полів цю ситуацію, звільнила себе і свого сина, бо вона теж так якби в секторі магії по відношенню і до себе, і до сина знаходиться. Мгм. От, вона Так. стирає це, піднімається вище. Мгм. Добре. Тоді від'єднайся від цього Так. і знайди ту ситуацію, коли Володимир був у лікарні, і Люда також там молилася. Ну, там такого нічого не відбулося. Мгм. Просто я Добре. бачу в неї ось цей от вихор, ось так чорний такий, і він так шух, і десь закінчується. Я їй говорю, що вона цю енергію може стерти з її енергопростору, перетворити на енергії здоров'я, відмінити її рішення, перекидати карму на дитину, щоб дитина хворіла. Я їй передаю, що вона божественна душа, і нехай передасть по своїй волі е, здоров'я і цілісність своїй дитині, охорону. Вона це робить? Вона це робить, але я бачу, потягнулася до якоїсь книжечки потягнулася в сектор магії підключка. Ем, Що це за книжечка? Що це за енергія? Я чую енергія блуду, я чую спостерігання, і я бачу, з'являється цей імплант, це око, Мгм. а вона ще вагітна. Е, Так. І що це за ситуація була, коли цей імплант з'явився вперше? Воно щитується біоенергетик Мгм. і щитування її. Ну, фактично, воно йде не щитування її ефірного ДНК, а йде цей біоенергетик ось так рукою якось входить і утворюється таке, щитується більмо на оці, така біла штука гіпнотична. Я бачу, що це материнські програми, тобто у неї це були так якби передано від матері ці всі її проблеми зі здоров'ям, тобто це є психосоматика. А він ці психосоматичні, так якби ці енергії, він просто їх як закрутив в такий вихор. І так блям на її, так і чую поверхню, на її енергопростір. І там Так. відчинився такий як портальчик чорний. Мгм.
І в цьому портальчику чую батько диявол. Ось цей чорний. Хто чорний? Ну, енергія це чорна. В ній Мгм. звучить батько диявол. Тобто цей дух, так? Дух, так як ми свій Святий Дух, який від батька ми отримали від первотворця, той дух, який дає життя, то тут Мгм. воно навпаки, той чорний дух, тому що використовуються сили, темні сили, Мгм. то протиприродньо. Чи бачить зараз Люда все це? Вона бачить, я бачу, вона розриває цю книжечку. І я бачу, як вона правою ногою буквально його виштовхує, і виштовхуються такі чорні енергії від дитини. Так, нехай вона очищає повністю свій простір і простір дитини від всіх цих чужорідних енергій і впливу. Так, вона це робить. І я бачу, що через до нирки в неї йде, я чую, образа на матір. Мгм. Так, чи зараз вона це бачить, усвідомлює, і вона це може прибрати, якщо забажає. Так, я їй передаю, що вона в тому моменті може відновити своє здоров'я, свої нирки, поставити їх на місце і народити дитину, прийняти рішення, народити дитину здоровою по її бажанню сьогоднішньою волею. І знову це я чую: мама, ти дурна. І вона їй там розповідає, чому. Я кажу, що вона може материнським програмам висказати все, що вона бажає, а материнській божественній частині, її істинному я, передати алгоритми звільнення від тих демонічних програм. Так, і пусть прибирає всі ці материнські програми зі свого простору, повністю весь материнський гіпноз очищає свій простір повністю. Так, добре, від'єднайся від цього Угу. і знайди ситуацію там, де Володимир був у бабусі і кричав у вісні. Це цілих 20 хвилин Люда не могла його. А у котрої бабусі? У його батька, бабусі Надя. Ні, у Людиної мами, у Ганни. Так. Я бачу, що в секторі магії з'являється якийсь такий великий чорний диск, який порізаний ніби на такі кружечки. Що це за диск? Що це за енергія? Я почула, як шелестить якийсь одяг, хтось підбирається. Хто Хтось там ніби, є? хтось ніби в такій якійсь шуршащій, якась шуршить спідниця широка. Хтось підбирається, якась жінка підбирається, вона щось так чаклує чи що? Я наказую їй проявитися згідно її ДНК і відповідати, хто вона така. А вона каже, що вона бабця. Яке її ім'я? А вона каже Надія. І що вона робить у просторі Володимира? Вона каже, що вона його відбирає. Ось такого. Що це означає? Відбирає. Вона дивиться на якийсь кружок. Ось такий якийсь кружок. Вона ніби сидить, а перед нею ось таке на столі щось таке величезне. Круг розділений на якісь сектори. Мгм. На тому
А там, де сектори, там якісь букви чи що. Так. І в чому суть її ритуалу? Я бачу, що вона нібито лягає спати, чи то спить, так? І у неї в голові такий як портал. І я чую, що воно там так закручується в неї, Мгм. і якась енергія чорна так от летить по простору і ніби хоче затягнути дитину. Да, так я чую, Володимир, в специфічну дифузію. Мгм. Тобто вона так якби включаються якісь родові програми. Я чую його батька. Мгм. Так. На що вона притягнулася? На ці родові програми? Хто вона? Ця бабця з її порталом, який намагається затягнути Володимира. Вона якісь має енергії по відношенню до чоловіка, до батька його. Вона ніби хоче батька відібрати, забрати. В неї якісь, буквально я чую, хапуга, так якби захопити, відібрати. І разом з його батьківськими енергіями, та якби його енергії. Тобто це є вплив тої бабці, Надії. Так, чи бачить це Люда? Вона бачить. Мгм. Там Володимир знаходиться в її просторі, і вона може в той ситуації захистити сина і прибрати весь вплив цієї бабці на нього, якщо хоче. Так, вона хоче. І вона так якби цвяшок якийсь витягує із сектора прийняття рішень, відпускає, і то все летить. Я Так. бачу, що у неї тоді було бажання так якби утримати свого чоловіка. Тобто Мгм. якось вона, треба було якусь ситуацію просто відпустити. Бо тут я чую, що розлучення. Тобто, і воно ось так от полетіло. Мгм. Я передаю Люді, що вона зараз може всі батьківські негативні програми замінити на божественні чисті енергії від первотворця і захистити свою дитину. Я бачу, Так. як змінилася ця ситуація, і вона поклала в колисочку і каже, що малий спить. Мгм. Так, я їй передаю, щоб вона стерла цю ситуацію з усіх полів, відмінила цей вплив, а тій бабці хай передає, щоб забирала всю ту чорну енергію, хапуги, і карму хай понесе сама, якщо хоче. А якщо хоче, то хай відмінить і звільняється. Мгм. Добре. Від'єднайся від цієї ситуації Так. і знайди там, де Володимира трималась температура 39 майже місяць. І там, де наприкінці, що це фімоз він отримав. Та це Що що там був таке фімоз? ну, це простата, да, Я бачу, що він, після чого Люда зробила обрізання. я бачу, що це якийсь вплив, а в нього ножки так якби скрутились. Знаєш, як людина хоче пісяти, а Мгм. терпить. Отак він Мгм. ножки скрутив. А в секторі виходу в майбутнє там такий, як я чую, прострація. Там якийсь енергетичний коричневий, як бляшка якась. Ось якісь, я чую чеклування. Так, що це за бляшка? Яка її суть?
Так, і там, де його, я чую, енергетичний союз, там такий трикутничок чорний, догори ногами, як пірамідка. Власне, на кінець, там, де оце крайнє місце. І я чую, що це чаклування і тягнеться в сектор магії. Так, хто знаходиться в секторі магії, я наказую проявитися. Я чую Ганна. Мгм. Тобто людина, мати. Мама, так. Мгм. І що вона робить у Я просторі бачу, Володимира? що вона якийсь робить ніби ритуал. Виглядає це так, ніби якісь дерев'яні такі із такого білого дерева свіжого, так як такі трикутнички, знаєш, як то кажуть, клин клином вибиває. Так? Ось такі якісь клинчики вона кудись вставляє. Яка мета цього ритуалу? Вона ніби робить для людей якесь очищення. Мгм. Тобто вона піклується, типу, про доньку. Так, тоді давай передамо їй інформацію, що насправді відбувалось, і який вплив мають її ці ритуали, і чи хоче вона відмінити. Я їй передаю інформацію, а чи вона хоче відмінити, то її діло. Я передаю людям, щоб вона тим всім демонічним енергіям, які затуманюють людям розум, що вони роблять різні ритуали, думаючи, що це допоможе. От, нехай вони забирають ці всі структури демонічні, той вплив і всю карму, а людині мамі, її частині божественній передаю інформацію, що вона може відмовитися ритуальничати. Вона якусь книжечку там читає, щось там бормоче, чи це якийсь молитовник, чи щось таке, така книжечка, і там такі якісь каракулі на чорні написані. От, я передаю людям, що вона може. І коли оцей кілочок чорний, от він виходить, і як ніби з пісюнчика дитини, от він отак просто зафіксований. Та якби до сих пір він там на кінці на нього стоїть. І зараз він виривається, як, знаєш, як такий трикутник чорний. Виривається, і на кінці в нього так якби петля така була. Ну, до сих пір була. Я передаю теж Володі, і їй передаю Люді, що вона в тому часі може відмінити всі ці ритуали, будь-які ритуали, будь-який вплив негативний зі сторони демонічних структур, і наповнювати здоров'ям себе і свою дитину по власному бажанню, творчими зусиллями божественної чистої душі, поконам Всесвіту, поконам життя. Без використання тих магічних ритуалів. А всі ті магії, хай вона розриває ті всі контракти. І дитина так якби вздихнула, вийшла звідти. Я чую, операції нема, тобто це відмінилося. Так, добре. Тоді від'єднайся від цього. Так. І знайти ту ситуацію, коли Люда розлучалась зі своїм чоловіком Віктором, і вони дуже сильно сварилися, і це, як це вплинуло, їхні сварки на Володимира? Я бачу, що так як він отримав травму родову, то ось ці бійки, вони проникли по тих, я чую, катастрофічні канали. Тобто ці от, скажімо так, ця матриця темна, проникли в той момент, коли він ще був немовлятком, коли він ще був внутріутробно. Буквально в той момент, коли він був внутріутробно, ці енергії так якби бити, то вони його лякають. Я чую, насичують енергією зла. Я передаю Люді, що вона може зараз відмінити всі ці скандали, бійки і поговорити з своїм чоловіком, відпустити всі ці ситуації і охоронити своїх дітей, власне, Володимира,
в тій ситуації, і я бачу, що вона буквально підходить до нього і отак от знімає, як таку пеленку, вона щитується пеленка. Да. І що І я відбувається? бачу, як вона знімає таке чорне кільце із себе і віддає в сектор магії. А я чую коханка мужа. Я їй передаю, що вона може тому її мужу і його коханці і передати, хай забирають всю їхню магію, насилля. Ось, а її простір наповнити енергіями радості і охоронити своїх дітей, наповнити енергіями радості, гармонії, процвітання. Да. Я бачу, що вона взяла так якби як ангел, двох ангелочків, ну, маленьких ніби ангелів, таких підлітків. І так от їх взяла, і вони втрьох так виходять з цієї ситуації. Я передаю, що вона стерла з усіх інформаційних полів весь негатив, наповнила кожну ситуацію, де вона втрачала енергію, а також її діти енергіями радості, щастя, гармонії, радості. А в цей момент я бачу Володю дорослим зараз. Він по відношенню до Люди знаходиться з лівої сторони, і у нього до його чоловічого органа тягнеться величезна підключка. І ось той трикутничок. Але він перевернувся догори, вже так гострим догори. І я йому передаю інформацію про те, що його мама замовила для нього сеанс, і чи дає він дозвіл попрацювати з ним зараз, з його свідомістю для того, щоб допомогти йому звільнитися від тих енергій. А він до мами має претензії і каже, ну по-російськи каже, мама, чому ти мене предала? І я бачу, що мама у нього так якби домінуюча, вона у нього з правої сторони знаходиться і вище від нього. Я кажу, передаю йому, що його мама відміняє всі її рішення. Я бачу, що з нього в цей момент сходить ось цей, так якби його розрізали отак під час хрещення по вертикалі і по рівню серця. І це від нього так от виходить. Я йому передаю, щоб він вернув свою цілісність, тому що мама відмовилася і відмінила. Вже нічого немає цього хрещення, посвячення цього немає, відмови, ну, цього негативного немає. І операції немає. Тому він може зараз звільнитися від тих негативних енергій, якщо він хоче. Він каже, що він хоче. Я питаю, чи дає він дозвіл з ним попрацювати. А він так повертається, дивиться на Люду. Каже, немає. Чого немає? Каже, супротиву. Я кажу, якщо він не має супротиву, чи дає він згоду попрацювати з ним? А він каже, Дає? що він дає. Я бачу, що у нього голова така, як сяє, але ось так от знаходиться в такій сірій, як в калабані. Чомусь зчитується калабаня, все його тіло. Я передаю, що це його тіло, і його мама відміняє її неправильні рішення, а він може зараз, якщо хоче, все це просто знищити весь цей негатив. І він каже, що хоче. І я бачу, як він нахиляється і стягує цю підключку, яка забирає його сексуальну енергію. І я чую Світлана. Він піднімається догори. Так от сектор правотворця. А Світлана, я питаюся, хто така Світлана? А він каже, що це його дружина. І він каже, що він їй передав кільце. І я бачу, що отаке, як у нього на кінці його органу було таке колечко, так? То це колечко так якби передалося до неї, яке ось так от, де її
піхва, то так, таке колечко там чорне. Я передаю, що це по його рішенню він передав, то він зараз може відмінити те рішення і очистити його дружину від його генетичних програм, бо він божественна душа і може все робити по своїй власній волі. Так, він це робить. Зараз я дивлюся, я кажу, що він своє лоно і лоно його дружини може зараз освятити і очистити, бо вони чисті божественні душі, а всі ці енергії просто знищити, перетворити на світло, здоров'я, щоб і відкрити доступ до приходу їхніх дітей, їхніх божественних душ, їхніх діточок. Мгм. А він каже, ми це зробимо. Я кажу, що він може це Добре. зробити вже зараз. Не треба відкладати на потім. І я бачу, як він дивиться і усвідомлює, що це він нав'язав їй якісь там ці негативні програми. Я бачу, як він цей трикутник прибирає, а у неї уходить ось це колечко. Ось я передаю, що вони можуть, все звільнилося, все, Мгм. піднімаються догори. Да. Так, я передаю, щоб він очистив разом з Світланою всі ці негативні енергії, стер з усіх інформаційних полів. А він так якби мамі руку поцілував, встав так якби ніби на коліно, поцілував їй руку і зник. Мгм. Так, у нас ще два аспекти. Чи має сенс їх розглядати, якщо він Ну, же. давай далі. Ну нічого, так Ага. Люда тут он стоїть. Ага, добре. Тоді знайди ситуацію, коли у Володимира в інституті почались панічні атаки, що він змушений був навіть брати відпустку академічну на рік. В чому причина цих атак? Ну, оце я бачу, що ось ця петля, ось така от ходіння, оце, тобто оці енергії. Угу. Але їх уже немає. І я передаю Люді, щоб вона стерла з його всього майбутнього всі ці енергії в минулому, тобто від того моменту на майбутнє нічого немає. Так нічого і немає. Тобто ось це кільце, тобто це кільце весільне ніби, то він ніби оцей страх своїй Світлані передав, ніби за цей все, воно уходить. І він стає бистренько, швидко так вилетів, як ангел з тої ситуації. Я йому передаю, щоб він зараз то стер всі ті енергії, нічого нема, бо нічого не було. І хай Добре. наповнить все світлом. Угу. Так. І він каже, А, мама, на кінець я почав спокійно спати. Також подивись, з цими панічними атаками ходили до відьмака, який там нічого не допоміг, але візити були. Щось там залишилось від цього відьмака у просторі Володимира? Якісь такі, знаєш, як штучки, такі пластиночки, якими там по струнах гітари грають. Мгм. Ось такі якісь гіпнотичні штучки, щоб він там таким якимось там відьмаком, він взагалі щитується якимось, ну, ладно, я Люді передаю, щоб вона змінила ці свої рішення, бо людина отримує якісну енергію тоді, коли вона якісні рішення робить. Хай вона відмінить цей похід до того відьмака, хай він забирає всі ті його пластиночки. А Володимир каже до матері, я ж тобі вже сказав, що я здоровий. Тобто все насправді відмінилося, очистилося. Добре. Від'єднайся від цього. Так. І останнє
аспект залишився. Після завершення інституту у Володимира з'явилися чорні плями на тілі, меланоми. Тобто він їх прибирав і з'являлися нові. Яка причина їх? Чому вони Це з'явилися? магічні конструкції. Я чую материнські домінанти. То такі, як оці то підказки такі, так? Нездатність по-російськи чую, сопротивлятися. Тобто Противитися. противитися, впливати атаки тим материнським програмам, які по материнській лінії, власне, передаються, мітохондрії. Так. Зараз їх вже немає у просторі Володимира, цих програм материнських. Люда все Я відмінила. бачу, що Люда вийшла із того сектору по відношенню до своєї дитини, так? Ось так вона пішла, таким, якась як спіраль. Піднялась догори, і в секторі магії, не магії, а це як прийняття рішень. Вона ці ніби блінчики їсть. Я їй питаюся, що вона робить. А вона каже, що вона наїлася тими подіями, які сама створила. Я їй передаю, що вона може це все стерти, це залишити собі як досвід і наповнити весь її простір і простір її дітей енергією благополуччя, здоров'я. А її син каже: мамо, я ж тобі вже сказав, я здоровий. Все відбулося. Я йому теж передаю, щоб він теж почистив весь простір. Я все чищу і відправляю в портал на утилізацію. Так, добре. Подивись зараз, як виглядає Володимир. Виглядає це так, як мама, Люда взяла його за руку і повела так, як в сектор перетворця. А потім стала, а він так якби далі пішов. Запитаю Вона неї, каже, чи що вона його провела провела його до виходу в нову реальність. Цікаво. запитаю неї, чи все ми сьогодні зробили для неї та Володимира. Так нахилилася, близько, каже, все. Добре, тоді піднімаємось максимально вгору. Наповнюємося енергіями життя, любові, гармонії, радості, молодості, достатку. Так. Прощаємось з Людою, від'єднуюсь від неї, Так. перевіряй свій простір особистий, там усі заморожені ситуації, якщо були, очищай від всього чужорідного, закривай всі портали. Так. Так, все чисто. Добре. Тоді я порахую від 1 до 3, і ти повернешся у фізичну реальність, з якою я з тобою розмовляю, і почуватимешся чудово. Вікторія, це ще хотіла зробити для свого сина. Ми все зробили все. Тому що я відчувала, що я повелася на ті мамини програми материнські і робила все невірно. І я зробила шкоду своєму сину. Як одному, от я його звільнила, а тепер мені хочеться ще звільнити і другого сина. Люда, вже нічого нема. Нічого нема. Все. Ні, нічого нема, я дуже задоволена. Матеріалізуй тільки майбутнє і теперішнє якнайкраще. Ну і так, Вікторія, інакше не може бути, тому що наша ціль – це до першотворця йти, в наше майбутнє. Так. Ми не звертаємося. Дуже дякую. Дуже дякую. Я таки відчуваю полегшення від сеансу, що ми це зробили разом. Дякую вам дуже.